Так, доброго дня усім. Під'єднуйтесь до нас, давайте швиденько, вмикайте свої камери. Будемо з вами акторською майстерністю займатися, а для цього обов'язково треба бачити один одного. Так, ой, як багато дівчаток бачу, і хлопчики, і Софійка вже готова з нами розмовляти. Які ви швидкі, круто! Отже, у нас з вами заняття з акторської майстерності, і проведе нам його пані Ольга. Так, ми готові розпочинати. Так, привіт, народ! Софія! Софія Ізмайлова хоче розпочати сьогоднішній наш ефір зі своєї маленької промови, я так розумію, або питання. Ну, давайте, дамо слово. Кажи, Софійка, привіт! Щоб показати, я вже краще вмію малювати подоби людини. Ну, людину. Ага, класно. Супер, умнічка, дуже красива волосечка. Так, ну в нас цей, Софія, як завжди, тримає нас в курсі, яке сьогодні дата, яке сьогодні число, бачу в неї на дошці написано, є, умнічка. Так, окей, даю слово Вероніці і почнемо наше заняття, як завжди, з наших карт. Веронічка, привіт. Що трапилося, що ти маєш бігом-бігом нам про це розповісти? Я ось того чоловічка із пластиліна сліпила. Угу. Ти сама це все робила? Да. Да. А в тебе було нещодавно день народження? Ні. Ні, просто я побачив, це, можливо, перший раз звернула увагу. Хеппі бьозди в тебе там на стіні висить. Думала, можливо, залишилось від святкування. Окей. Старая. Ще раз? Це старая. А, стареньке, не хочеться знімати. Окей, добре. Ой, слухайте, а як це так вийшло, що я планувала після слова Вероніки розпочати нашу вправу, а тут ручок навалилося. Так, давайте тоді от 100%. Боже, ви хитрющі, ви знаєте, яка я слабохарактерна, як я легко ведуся на ваші ось ці рученята. Давайте тоді домовимося. Зараз Каріна, Максим, Міша, Сергій залітають по черзі в прямий ефір і все. І далі точно розпочинаємо. А потім протягом заняття обов'язково іншим дам слово. Тому, Каріна, привіт, давно не бачились з тобою. Так. Я намалювала маму і себе на горах, тому що ми 1 числа вересня їхали на Карпати і Закарпатті на 3 дні. І ще ми вечором попали на старинний Львів. Ой, так круто. Я маю надію, ви дуже класно відпочили, правда? Так. Так красиво, і Львів, я так розумію, ви побачили, там симпатично. Крутий малюночок, крутий. Все, тоді ти, я так розумію, повернулася з Карпат і вже готова ходити на всі заняття. Добренько. Так, Максику, привіт! Завжди усміхнений. Дивитись, яка сьогодні осінь, от така. Да, дуже красива. Я теж ходжу. Мені зубна фея подарувала отаку машинку. Тобто в тебе реально зубчик випав, да? Ось такий передній, світній. Чи нижній випав? Нижній. Нижній. Ох, тебе так, я дивлюся, по зубам випавшим, там вже має така буде серйозна колекція машин від феї. Так, дуже класно, дуже класно. Ти щасливий, тобі подобається те, що ти отримав від феї? А, вже пропав. Добренько. Так, Міша і Сергійчики в нас залишилися. Мішунчик, привіт. Ти, як завжди, до мене зі своїм кремезом, так, завітав на заняття? Так, дивись, оце мега-кремезна машина. Це з мега-щенячого патруля. Угу, класно. Слухай, ти можеш вже знімати свої відеообзори на YouTube і виставляти, розповідати про новинки від щенячого патруля. Завжди в тебе такі крутесні іграшки. Супер. Добренько. Рада тебе чути і бачити, Міша. І наостаночок, Сергій щось нам теж хоче сказати. Привіт, Сергійчику. Кажи. Я вмію кататися на двохколесному велосипеді. О, круто! Це, до речі, достатньо екстремально, маю надію. Ще не набив собі колінця, не падав? Все нормально?
Все. Ні, я тільки коли вчився, падав колись. Ага, а вже тепер себе почуваєш впевненим. Класно, супер, молодець. А скільки тобі років, скажи, будь ласка? 6 років, і ти вже ганяєш на двохколесному веліку. Красавчик, молодчинка. Я теж люблю кататися. Так, в нас ще є ручки, давайте вже домовимося, правда? Я до вас повернуся трошки пізніше, як ми домовлялись, маю тримати слово. Тому зараз, увага, зараз ми включимо вам мікрофончики, у вас всіх вони будуть включені. Я вам демонструю дві карти, і ви маєте знайти однаковий предмет, однаковий малюнок. Хто знаходить, точно один раз, одного разу буде достатньо називати. Перевіримо, хто у нас найуважніший і найшвидкіший. Поїхали, перші дві карти. Дивимося, що п'ять. Наступні дві. Качка. Тому молодці, буквально всі разом. Далі. Часи. Це компас, але я думаю, що ви мали на увазі саме цей круглий типу годинник. Це молодчинки. Слухайте, ну взагалі дуже швидко. Давайте далі. Будинок. Окей, далі. Я перший. Молодець. Веселка. Побачили, рухаємося далі. Хамельон. Не дуже легко, правда ж, помітити? Окей, далі. Риба, ні. Банан. Далі, наступні карти. Перша побачила сніговичка, бо я ж якби не готую карти, я їх перемішую, і от як випаде разом з вами. Зірка. Синки, зірочка. Добре, рухаємося тоді далі. Наступні дві карти. Морозиво. Далі, увага, наступні. Наступні дві. Квіточка. Квіточка. Давайте ще. Осьминог. Восьминіг. Молодчинки, далі. Дерево. Наступні дві. Сонечко. Так, тримаємо такий самий темп, молодчинки. Вишня. Добренько, рухаємось далі. Наступні дві карти. У мене нуль був. Корона. Сама перша не помітила. Окей, добре, а тут що? Підкова. Залишається останніх 5 пар карт. Так, пара номер 1. Я 4 сьогодні.
підставка для красок. Підставка для краски. Паліто, паліто. Зірочка. Зірочка, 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 зірочка. Зірки. Пара номер три приготувалася. Самоліт, самоліт, літа, самоліт, літа. Далі у нас пара номер чотири, так? Слухайте, я збилась. Так, ну давайте, передостання. Літа. Літа. Тут кульки. Кульки. Я шесть. І остання пара. Приготувалися? Я там пара номер п'ять. Подарунок. Мої вам оплески, молодчинки, прям всі, знаєте, так активно оживилися. Вирубаємо вам мікрофончики, щоб всі мене уважно чули. І давайте зробимо ще артикуляційну розминочку, а потім повернуся до ваших ручок. Домовилися, щоб ми максимально ще з вами не тільки поспілкувалися, ще й попрацювали. Чому так багато ручок? Ну, в нас всі дуже балакучі, всі дуже люблять спілкуватися. Це насправді дуже класно, я люблю з вами спілкуватися, дізнавати щось новеньке. От, але маємо ще й працювати, добре? Тому до ручок повернуся пізніше. Поїхали! Починаємо нашу артикуляційну розминку. Робимо широку посмішку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять, десять. Алісочка, тільки не нахмурюй бровки, бо в тебе такий злющий погляд. А тут навпаки, все має бути у вас розслаблене, всі м'язи і напрягаються в нас, напружуються тільки губки. Добренько, далі, наступна наша вправа. Обережно прикусюємо нижню губу. І в нас рухається тільки верхня губа. Хто може, не прикусює. От дивіться, ви далі робите так. Раз, два. Бачите, я не прикусую. Якщо важко, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Молодчинки, розслабили наші губки. Такі конячки. Супер. Наступна вправа в нас трубочка. Склали трубочку. Бу-бу. Рухаємося вгору, вниз, вправо, вліво. Поїхали. Тільки, Аліса, оце так не піде. Оце що в нас за розминка така? Катя, теж можна руку прибрати, голова не впаде на стіл 100%. Так, є. А вже Вероничка працює, молодець. Приєднуємось до Вероніки, всі разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Катюша, скласти трубочку треба. Зубки закриті, губки в трубочку. І ще одна вправа з нашою трубочкою. Покрутили в одну сторону і в іншу. Поїхала. І в іншу сторону. Я розслабила наші губки. Тепер об'єднуємо широку посмішку і трубочку. Поїхали. Раз, два, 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 раз, два. Є. І розслабили губки. А тепер підняли лайк у ті, у кого болять губки. Кого болять губки? От хто відчуває, що вони трошки напряглись, це значить, ви класно попрацювали. Я бачу, Максимчик мені показує, Микола,
Поліщук, це в нас Микола. От, а у кого не болять, тобто так, ви показуєте дизлайк, це говорить про те, що ви не дуже й напрягалися, а можна було краще. Тому постарайтеся з язичком, переходимо до язичка, робимо таку вправу, вона називається мавпенята. Надуваємо щічки повітрячком. Угу. Мішунчик, теж прибирай ручку. Максик, прибирай ручку. Угу. Угу. Є. Супер. Далі. Язичком робимо оберти перед зубками. Угу. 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 В іншу сторону. Угу. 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 І ще разочок. Право. Угу. Угу. І вліво. Розслабляємо язичок. Далі робимо кольчики в щічку. Поїхали. Тепер язичок витягаємо, ротик робимо куполом А. Тут все розслаблене в нас. А. І язичок працює як маятник. Поїхали. Угу. Угу. А Нюта чому не робить? Угу. Задумалась. Ага. Є, супер, відпочив язичок. Знову відкриваємо ротик на буквочку А, і язичок вилітає вперед і лягає назад, вперед, назад, поїхали. Є. Супер, розслабили язичок. Окей, наступна наша вправа – ковш-лопата. Язичок впав, зібрався в ковшик і сховався. Дякую, Максик, тобі за серденько. Поїхали. Ха. І сховали. Ха. І сховали. Ха. Є, yeah, супер. Розслабили язичок і розслабили всі наші м'язи. Зробили дискотеку. Є, yeah. Супер. Тепер ставимо переді мною свої ручки. Давайте з куличків почнемо. І згадуємо наші словосполучення. Мені дуже важливо, щоб ви не спішили, а навпаки старалися максимально чітко виговорювати кожну букву. Починаємо, пам'ятаємо, так? У нас є 6 голосних. І, Е, А, О, У, І. І до них додаємо приголосні. І при цьому наші ручки складаються в кулички. Поїхали. Мрі, мре, мра, мро, мру, мри. Угу. І стараємось, бачите, різко. Я різко рухаю ручками і різко видаю звук. Поїхали ще разочок. Мрі, мре, мра, мро, мру, мри. Супер. Тепер беремо жді. Поїхали. Жді, жде, жда, жду, жду, жди. Угу. Далі беремо кті. І ручки повертаємось так. Поїхали. Кті, кте, кта, кто, кту, кти. Угу. Ще разочок. Кті, кте, кта, кто, кту, кти. Супер. Наступне – злі. Поїхали. Злі, зле, зла, зло, злу, зли. Супер. І останнє, давайте ще поскладаємо наші кулачки. Рлі. Поїхали. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Угу. А тепер навпаки міняємо. Лрі. У нас тільки що було рли. Тепер поміняли. Лри. Поїхали. Лрі, лре, лра, лро, лру,
гри. Молодчинки. І давайте швиденько з вами зробимо, згадаємо ще наші скоромовочки, і потім ваші питаннячки, і потім стоїмо на ніжки. Домовилися? Отже, згадуємо, давайте з простенькою почнемо. Гей малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Ми давненько не повторювали з вами скоромовочки, але бажано, звичайно, їх знати на пам'ять. Якщо треба, ми можемо їх знову продублювати в наш телеграм-канал, щоб ви їх там або вивчили, або повторили. Отже, перша скоромовочка, ми розповідаємо її тихенько. Це називається сценічний шепіт. Чим він відрізняється від життєвого? Що ми не шепочемо ось так, як в житті ми шепочемо секрети, а трошечки все ж таки залишаємо звук. Але розповідаємо більш повільно, тому що коли це якась секретна інформація, ми її розповідаємо тихенько і намагаємося вкласти кожне слово, щоб наш партнер по сцені або в житті, так, друг, чітко почув наш секрет. Тому поїхали. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Угу. І старайтеся проговорювати кожну буквочку. Малий, скажи малому. Добренько, слідкуйте за собою. Давайте ще раз. Секретна інформація. Поїхали. Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Угу. Умнічки. Тепер трошечки піднімаємо свій голос, мається на увазі, додаємо більше потужності і розповідаємо, як радісну новину. От уявіть, що ви залітаєте на кімнату і кажете: «Мама, ти уявляєш, я!» І розповідаємо нашу скоромовку. Домовилися? Давайте візьмемо скоромовку. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс, біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Поїхали. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс, біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Угу. Окей, давайте ще разочок. Навіть якщо десь не знаєте текст, головне не тільки текст, а головне ще й важливо, точніше, і текст, і емоція. Тому що текст може бути різний, але через емоцію ми можемо передати, що ми саме відчуваємо. Окей, давайте ще раз. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс, біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Угу, окей. Молодчинки, супер, дякую. І наостанок ще одна скоромовка. Тепер давайте з вами трошечки послухайте, так і не згадали під українською, повозмущаємося. От незадоволені, і от треба нагримати. Та що ж це таке? Та скільки це можна? Оце терпіти оце. Ну, я і так сказав, а мене не слухають. Та що ж це таке? Зрозуміли? Тобто ось такий момент возмущення. Не можу згадати, як слово буде. Треба переглянути потім словничку. І беремо скоромовку. Прийшов Прокіп, кипить окріп. Пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопові кипів окріп, так і без Прокопа кипів окріп. Угу. Спробуємо. Давайте повільно, бо скоромовочка складна. От мені важливо, щоб була чіткість, особливо кінцівочки слів, і емоція. Не треба мені бігом-бігом цю скоромовку розповідати. Це дуже класно, але в першу чергу треба попрацювати над дикцією. Поїхали. Прийшов Прокіп, кипить окріп. Пішов Прокіп,
Кипить окріп, як при Прокопові. Кипів окріп, так і без Прокопа. Кипить окріп. Угу, окей, хорошо. Інна, давайте ще разочок, щоб ви закріпили і запам'ятали. Поїхали. Прийшов Прокіп, кипить окріп. Пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопові кипів окріп, так і без Прокопа кипить окріп. Ого, супер, молодчинки, добренька, супер. Невеличкий тренінг зі сценічної мови зробили. Шведесенько проходжусь по вашим ручкам. І давайте так, одразу зараз, перед тим, як включать нас першу Алісу, в мене тут по списочку йде, нагадую вам, минулого разу ми з вами робили етюди на тему осінь, пам'ятаєте? І це було домашнє завдання, якщо хтось не показав, а дуже-дуже хотів, ми домовились, що ми переносимо на це заняття. Тому зараз ми станемо на ніжки, зробимо невеликий тренінг і потім знову повернемось до наших етюдів. Хтось показує історію, яка пов'язана з осінню, всі інші відгадують, що це за історія, що нам хотів передати актор. Все, завданнячко отримали, поїхали. Так, Аліса, даю тобі слово, не зламай ту руку. Привіт, кажи. Я зробила маленький подарочок для всього класу. Ух ти. Я написала рисунок. И на моем планшете, на котором я сейчас работаю, и вот я сделала фотку с маминого планшета. Это вот такой вам рисунок я приготовила. О, сама рисунок. Дякую, дуже красиво. Боже, які ви крутесні. Для мене це якийсь unreal намалювати на планшеті. Я на листочку не дуже й малюю, а тут на планшеті. Дуже класно, Ліса, дякую тобі. Крутесно. Ти, я так розумію, в халабуці десь сидиш? Я от тільки зараз звернула увагу. Так, крутесно. Так, зараз нам поки... О, десь Аліса, щас, Аліса пропала в мене. З екрану втекла. Погляньте. О, все. Ух ти, яка в тебе патріотична халабутка. Клуб за Україну. Ох, оце ти, звісно, в тебе крутезна фантазія. Круто, молодець. Ой, ще й вечором в тебе дуже файно, я так розумію, там, да, завдяки ліхтарикам. Окей, Лісечка, дякую тобі за малюнок, дякую за креатив, дуже прикольна в тебе халабутка. Рухаємося далі. Так, давайте Вероніці дамо слово, вона ще в нас не залітала в прямий ефір. Прошу, Веронічка, привіт, кажи, що ти хотіла. У меня тоже есть такая игра, в которую ты тоже с нами гуляла. Карточки, да? О, клас, то ти вже професіонально натренувалася вдома, маєш просто ось так, тич, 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 умнічка, дуже класно, у мене насправді декілька їх наборів, наскільки крутезна штука. Так, далі, Дана Хаперська, чи Хаперська? Даночка, скажи, як правильно. Я вас пам'ятаю, не знаю, чому ви мене не пам'ятаєте, але я вас знаю. Да? Ти... Я хотіла сказати, що я рада знову вас побачити. Навзаєм, Даночка, навзаєм. Я так розумію, у Дани почалася школа і вже немає багато часу, так, залітати на заняття. Все правильно, на першому місці має бути школа, бо вже ж ви наше майбутнє маєте бути розумними дітками. Як є час, Дано, приходь, буду рада знову тебе бачити. Дуже круто, що завітала. Так, Лілічка завжди нам розповідає якусь важливу історію, щось, якусь новину. Що ти підготувала? Я хотіла вам сказати, який я ся новий трачівсик схатала. Ти вивчила новий віршик? Тоді, будь ласочко, включи в собі, в себе гучність у голосочка, додай впевненості, щоб ми всі почули. Давай. Я з мамою купила магазин. У магазині багато іграшки. Весна в магазин купити. Тик. У магазині на рахунку пішов мир.
Окей, молодець, дякую тобі, Лілечка. Дійсно вийшло, як тільки ти почала розповідати віршик, одразу включив лецьгучність, молодець, артистин. Дякую, дякую, що кожного разу готуєш для мене сюрприз. Так, окей, Іван, поки там не розплавився на тому кріслі від очікування. Привіт, кажи, що ти хотів. Ну, я хотів сказати, що, ну, пам'ятаєте, от ці карти, я на них набрав 6 балів. Ага, от на цих картах. Тобто ти маєш на увазі, да, один... 6 балів. Найперший, правильно я так розумію? Да. О, круто. У нас тут серйозний профі. Іван його звати. Окей, супер. Так, далі у нас, прошу, Катерина Сізова, яка в 5 разів менше, ніж її крісло. Я вам хотіла 5 рисунків своїх показати. Ого, так одразу, це за цілий тиждень назбиралися. Окей. Це ти малювала? Так. Нічого. А скільки тобі років? 35? 9. Не можуть діти в 9 років так крутесно малювати. Оце, звісно, ти мене трошки шокувала. Круто. А це ти малювала фарбами? Так. Дуже красиво. І якось так, знаєш, от реально по-дорослому. Ти давно займаєшся? Ти ж займаєшся, правильно? Ні, от просто вдома так малюєш. Я сама просто так рисую. Красиво. Катюша, тобі треба розвивати, бо в тебе дійсно є до цього хист, в тебе є талант. Класно. Так, так. Ага. Бачу. Цікава дівчинка в тебе. Угу. Прикольно. Так, це трошки не так добре видно, бо тут олівець, я так розумію, да, в тебе? Угу. Клас. А, все, побачила, здається, там котик був. Угу. А отут теж бачу котиків. Клас. Ні-ні-ні. Угу. І? Ви не бачите. Ага. І цей теж класний. І ще він покаже, що? Вот. Ага. Ух ти. Цікаві в неї очі. І тут це. Щас, кстати. Щас. О, це якийсь космічний персонаж. Дівчинка кийця така. Я зрозуміла. Дуже круто, Катюш, ти малюєш. Тобі треба реально працювати і далі розвиватися. Клас. Добренько. Все, тоді бігом даю слово Міші, Софії, Алісі, Сергію і стаємо на ніжки. Прошу, Мішунь. Ми, як вас сказати, а щенячий патруль. А що, щенячий патруль? Кажете, щенячий патруль, карти. Ага. Такі карти, чи там є Кримес, Скай, Еверест, майже усі. Добре. Ну, я так зрозуміла, ти взагалі фанат щенячого патруля, да? Да. Окей, хорошо. Софійка Ізмайлова, прошу тобі слово. Кажи. Я хотіла сказати, що мені дуже подобаються ваші заняття. Дякую, Софійка. Ще я хотіла вам дещо показати, що я вже намалювала. Давай, тільки давай один малюночок, щоб ми встигли на заняття. Добре? Ага. Ой. Дівчинка. Ага, красива, красива, здорово. Я вам віршик хотів розказати. Вірш. Давай. Який я вивчила. Окей, давай. На ямках, на тоненьких, поки день ще не погас. Сироїжки та опеньки, білка сушить про запас. Так на шпилю є охайно, так їх тулить на сосні. І міркує,
А нехайно ще побудуть тут мені, поки дні ще хороші, поки є ще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться в дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів, але білочці не спиться, ядло стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Молодець, супер. Великий класний вірш. Єдине, Софійка, на майбутнє, коли ти вчиш віршика, ти маєш взяти для себе олівець і підкреслювати головні слова. Тому що на даний момент ти зробила головними словами кінцеве слово в рядочку. Тобто ти завжди пум-пурум-пу-пум, пум-пурум-пу-пум, пум-пурум-пум-пум. А треба робити акцент на головне слово. Чи то холодно, чи то грибочки, чи то білочка. Зрозуміла? Це дуже важливо. І тоді набагато буде цікавіше. Тобто ми розуміємо, на що треба звертати увагу. Супер. Так, Аліса, Сергій, і поїхали далі. Стоїмо на ніжки, бо час шалено летить. Прошу, Аліса. А я наполовину кот. Де твій хвіст? У мене зрачки, як у кота, тільки вони не такі, прям такі. У тебе може ще й 9 життів, як у кота, це було б дуже круто. Окей, але краще не перевіряти. Питає тільки ушик і хвостика. Я зрозуміла. Ой, круто. Так, і ще Аліса любить як котик, сметанку і м'ясце. Да, і ще у мене ногті дуже швидко виростають. Нічого собі. Так, шерсть не осипається по квартирі твоя, котяча? Ні, волоси. Так, да, волоси. Окей, і Сергійчику, прошу, наостанок і стоїмо на ніжки. Я дуже довго тренувався, коли я хотів покидати зустрічати в університеті. І все, я вже навчився. Я зрозуміла, молодець. Тільки не тренувався, а тренувався. Буде правильно. Все, вставлю своїх 5 копійок. Добренько, стоїмо на ніжки. Встаємо на ніжки, давайте трошки з вами порухаємося. Отже, ви зараз рухаєтеся по кімнаті по моїм хлопочкам. Мій один хлопок – це має бути один ваш крок. Домовилися? Рухатися можна по колу, можна рухатися хаотично, як вам дозволяє ваша кімната. От, поїхали, приготувались, йдемо. Я зараз буду максимально мовчати, щоб ви чітко чули мої хлопочки. Добренько? Трошки швидше реагуємо. Бачите, я зупинилась, і ви теж маєте зупинитись. Окей. Окей, молодчинки, залишаємося на ніжках. Дивіться, і зараз ми цю попередню нашу вправу, тобто що нам допомагають хлопочки? Вони нам допомагають вистроїти темп нашого руху. Навіщо це? Тому що все залежить від того, що ми з вами проживаємо як герої, в які умови попадаємо. І від цього залежить те, як ми рухаємося, залежить наша пластика, і, звичайно, залежить наше внутрішнє відчуття. От зараз ми з вами знову ж таки продовжуємо ходити, але на цей раз я вам даю певне завдання, як саме, в яку ситуацію ми з вами потрапили. А ви маєте мені це програти. І ви відчуєте, що в залежності від того, яку я вам даю ситуацію, ваша швидкість, ваш темп руху буде відрізнятися. Отже, зараз уявіть, що ви
кудись підкрадаєтесь. От, наприклад, ви щось цікавеньке побачили, але маєте обережно підійти, заглянути кудись, щоб вас не помітили. Добре? Коли ми підкрадаємося, ми стараємося бути максимально обережними, не спішимо. Або, наприклад, десь ми тихесенько йдемо повільно, а десь можна трошечки пробігтись. Але маємо бути максимально обережними. Іван, я тебе спитаю після того, як я закінчу вправу. У нас є така домовленість, що я посеред вправи слово нікому не даю, щоб ми не переривалися. Отже, приготувалися. В ідеалі треба стати, наприклад, в кінці кімнати, і от по моєму хлопочку ви починаєте підкрадатися і підходити до свого гаджету, якщо вас дозволяє територія. Отже, в ідеалі ви маєте собі уявити, куди ви підкрадаєтеся. Чи ви підкрадаєтесь до сусіда подивитися, що він там робить? Чи ви, можливо, якийсь ворюга, і намагаєтеся підкрастись там, наприклад, до магазину і щось вкрасти. От, або ви хитрий лис, який зараз вийшов на полювання і хоче схопити зайця або курочку. Коли ви уявите конкретно, хто ви і чому ви підкрадаєтеся, у вас це вийде набагато точніше, тому що ви чітко знаєте, куди ви йдете і за чим. Приготувалися. По хлопочку починаємо підкрадатися. Я за вами слідкую. Хто впорався, залишається біля гаджету, бо я бачу, дехто з діток ще підкрадається. Угу, чекаємо всіх. Угу. Ага. Клас, супер, молодчинки. Мені сподобалось, хтось із-за тюлю, я бачу, Аня сховалася, хтось навпаки по підлозі повз. Дана дуже класно йшла обережно, потім хапанула свій телефон чи щось в них там стоїть, але було, якраз потрапила на віконце Дани і побачила, як вона так хвались і тікати. Дуже класно, молодчинки, добре, рухаємося далі. Наступна історія, уявіть, що перед вами величезне поле, і там багато колючок лежить. Колючок прям таких, знаєте, величезних. І от вам треба обережно перейти через це поле, не наступивши на жодну колючку. Добре? Тобто знову ми йдемо обережно. От, можна уявити, можливо, ви десь на якусь трошки наступили і потім бігом відскочили. А можливо, на якусь ви наступили прям конкретно і почали стрибати від болю, і потім почали йти далі і трошки шкотельгати. Тобто, от, якщо ви додасте якихось таких цікавинок, якихось моментів, які дозволяють акторові, глядачу переживати, типу, ой-ой-ой, що ж там буде балі? Спішу і заговорюсь, вибачте. От, старайтеся, щоб ваша історія була, знаєте, різноманітною. Щось відбувається. Здається, ми просто переходимо через поле з кулючками, але багато всього може трапитися. І от накидуйте собі різні історії. Що з вами може трапитися, поки ви переходите через це поле? Приготувались, знову приклеїлись подалі туди до стіночки. Угу. Поїхали. Я за вами знову слідкую. Ага. Так. О, Анютка, молодець. От дивимось правильно, коли ми... О, Дашуля наступила, бачу. Дивимось не на гаджет. Я на вас маю дивитись. Ви маєте бути максимально в своїй історії. Угу, Алісочка, молодець. Софіка, ага. Ага. Ой, Даша навіть розізлилася на себе. Окей. Дивимося обов'язково під ножки. Угу.
Окей, умнички, супер, зараховано, молодці, дівчата, хлопці, молодці. Так, добре, далі, ще одна історія. А тепер ви йдете додому, от давайте там, чи з садочка, чи зі школи, і ви засмучені, от вам немає настрою, не хочеться. Наприклад, давайте уявимо, що ви, як варіант, накидую вам історію, от ви домовилися, що вас мама забирає з садочку або зі школи, і ви, вона пообіцяла, що ви підете в дитячу кімнату, там на атракціони і всі ці справи. А тут ви вискакуєте, що це все, зараз я з мамою піду в дитячу кімнату, там буду розважатися. Тут ви виходите, мама каже, вибач, будь ласка, мені треба швиденько додому, помінялися плани, і от все, настрою немає, обіцянка, не, ну, якби все, злилася, як то кажуть. І от я маю побачити, як ви з неохотою, з засмучені топаєте додому. Поїхали. Окей, молодчинки, молодці. Мені сподобалося, Ліса навіть зіграла мені спочатку радісну пробіжку, а потім переключилась після того, як почула новину. Супер. Максимчик теж молодець, хей, такий повільний, нещасний, що, здавалося, ледве-ледве переступав ніжки. Аліса теж, я бачила, лежала. Класно, молодчинки, всі молодці. Тут важливо, народ, ще дуже важливо переживати, так, ті запропоновані обставини. Дійсно, відчути, що, блін, так хотілося пострибати. Так завжди, мама то пообіцяє, потім не якісь справи. А я вже собі уявив. Тобто це зовсім, правда ж, інша емоція і інший темпоритм. Коли ми ге-ге-ге і коли... І давайте додамо трошечки драйву. Додамо трохи драйву. От, уявіть, що ви кудись запізнюєтеся. Поспішаємо, але домовляємось, так? Не біжимо, а просто дуже швидко рухаємося. І от придумайте, давайте самостійно придумайте, що може з вами трапитися, коли ви йдете, кудись поспішаємо? Згадайте, що може таке трошки екстремальне відбутися, якщо ми кудись поспішали? Приклеїлися до стіночки і починаємо з хлопочком. Поїхали. О, хорошо, супер. Я трошечки з цей тримала увагу на історії Аліси, яка наполовину кішка. Тому що вона навіть цей підключила свою маму. Там щось мама нагримала на Алісу, і Аліса бігом бігти. Супер, дякую мамі, що не дивлячись на те, що мама зайнята, ще приймає участь в нашому занятті. Молодчинки, але там всі, дивіться, пластично я бачила, що ви всі поспішаєте. Так, ви намагалися передати тілом, так, що ви кудись біжите, кудись. Але не забувайте, що в нас ще є обличчя, яке теж емоційно передає нам якусь історію. І вибачте, будь ласка, коли ви запізнюєтесь такі, я спішу, і посміхаюся на всі 32, то я вам, вибачте, народ, не вірю. Тому що коли ми кудись запізнюємося, у нас... Не спанікай, майо, на мене буду там кричати, бо я не хочу запізнюватися, мультик буде цікавий в кінотеатрі, я пропущу на початок. Ну що, тобто емоція на обличчі також грає величезну роль. Старайтеся, і от зараз я просто вслух кажу думки, а ось ці думки мають прокручувати вас в голові. І тоді, коли ви прокручуєте, коли ви про це думаєте, у вас одразу стає ось ця необхідна, якби спрацьовується, народжується, отак скажу, народжується ця емоція. Зрозуміли? Супер, оплески всім. Так, Іван, ага, Іван відключився, він щось там бухтів, я бачила, відправляв мені свої гнівні смайлики, що я не давала йому слово, а я не могла це зробити, бо є певні правила.
Так, отже, слухайте, де дівається час, народ, я не можу зрозуміти. Чому вже в нас залишається трошечки, буквально одну хвилинку? Давайте так, я дам слово всім. На етюди з осінню в нас не вистачає часу, щось дуже багато ми з вами говоримо, народ. Так, тому буквально кожному даю 30 секунд, щоб ви сказали своє слово, і я маю прощатися. Добренько? Давайте, Софійка, прошу. На жаль, час просто завершився, тому маю закінчувати. Ага, збулося, як я тоді бігла. Типа, я на одному місці це робила. Так, да, тільки пам'ятаємо, не біжимо, а просто йдемо швидесенько, добре? А думати це робила. Я зрозуміла. Умнічка, хорошо. Так, далі. Сергій Орлов, що хотів додати? Все окей. Хорошо, добренько. Так, да, клас рівно в 20 секунд. Так, Дана, прошу, в тебе теж ручка. Прошу, що ти хотіла нам? Я хотіла сказати зараз. Угу. Зараз. Давай, бо час летить. У нас зараз мене звідси. А, точно. Це мої навушники. Я можу, якщо ми нам треба піти, я знімаю навушники, знімаю звук, а якщо не засідати, я приключаю навушники сюди за комп'ютером. Комп'ютер, так, у мене зараз. У мене комп'ютер. Я зрозуміла. О, я себе бачу, прикольно. Окей, хорошо. Так, добре, Микола, Люба Поліщук, кажи. Кстати, когда я был засмучен, ты знаешь, что это было? Я бился головой над дверью своего дома. Ой, боже мой, ты там шишку себе набив? Висую, бо це нікого боїться. Ну, взагалі прикольна історія, але бажано в житті цього не повторювати, добре? Так, хорошо. Цікаве спостереження, молодець. Аліса, поки халабуду там свою не зламала, даємо тобі слово. А ви пойдете в мої учасники в моєму клубі? Я подумаю, це трошки неочікуване питання. Мені, будь ласка, повну інформацію про клуб. Ви мене вже зламали, кстати. А, звісно, тепер пані Оля винувата в тому, що там халабуда вона зламалась. Ні-ні-ні, не треба на мене це як-то сворачувати, коротше. Так, окей, Лісочка, добре. Катюша, прошу. Я хотіла рисунки ще показати. Давай так, один найкрутіший, бо просто час. А мене тут... Мені питання покажу. Що? Я тоді тільки два покажу. Давай, давай, два. Так, рудоволоса дівчина, прикольна. Ага, класно, бачу. Присвячується ковіду, я так розумію. Да, я. І другий малюночок, давай. Так, а тут кіт. Ні? Не кіт? Не дуже. Слабенькі олівці, дуже поганенько видно. Ага, бачу все. Це котик чи собачка там? Котики, два. Все, зрозуміло, ти фанат котів. Добре, Катюшка. Так, Міша, прошу наостанок. Ще 5 діточок, хай хочуть встигнути. Кажи бігом, пішечок. Я хочу дуже пограти бабку-йошку, коли ми будемо грати бабку-йошку. Я зрозуміла. Ну, ти бачиш, ви так багато говорите, що ми дуже мало встигаємо зробити. Але я постараюся наступного разу це зробити. Домовились, Мішунчик? Так, Веронічка, прошу. У мене є такий кот. О, класно. Це ти сама так намалювала? Ні, ми були на одному рисуванні. Ага, зрозуміла. Прикольний котик в тебе. Так, давайте дамо Івану слово, поки він там не розбив гаджети і не прокляв мене там 5 разів. Каже, я не мог займатися. Я зараз займаюся на балконі, тому що у нас остиковка з Мирозиком, ага. І я не мог займатися.
Я зрозуміла, нічого страшного, ти можеш тихесенько собі піти, а потім повернутися на заняття, коли в тебе виходить. Все окей. Так, добре. Максимчик, прошу. Максим, Ліля і Сергій. У нас хвилинка. Якщо в мене, якщо зараз не осінь, то в мене є осінні малюнки. Мій, ти ось, зайчику. Два малюнки. Ось. Ага. Це я намалював. І не побоявся фарби малювати, умнічка. І отаке. Оце реально парк у нас в Києві. Такий яскравий, соковитий, помаранчевий. Дуже класно вийшло. Дякую. Класно атмосферні картини, Максико. Молодець. Так, Лілічка і Сергійчик. Останні наші промовці. Прошу, Ліля. Ближче до мікрофончику. Ага, це ти така красуня там гуляєш? Я хотіла вам все сказати, що я саме оглоджу минулого разу схопила теж у мене їм посуду отаку іграшку. Угу, зрозуміло. Прикольна яскрава. Добре, Лілічка, дякую за малюночок, дуже красивий. І Сергійчик нам на фінал каже щось важливе. Прошу, Сергію. У мене було яскраво, а все пішов лівень. Так, ну осінь, тому, звичайно, іноді в нас тут, бачите, погода міняється кожну секунду. Окей, народ, дякую, що завітали до мене на заняття. Воно якось так швидко пролетіло, але зустрінемось наступного разу. В нас трошки поміняється розклад з наступного тижня, тому слідкуйте за новинами, за розкладом і зустрінемось, буду вас чекати. Дякую, пані Оля, за класне заняття. Дітки, ви всі дуже талановиті, класно попрацювали. Усім гарного дня. До побачення! Народ!